Ну, власне, ми продовжуємо вас знайомити з учасниками конкурсу громадського бюджету, що вже стартував, і, власне, вже декілька днів іде голосування за ці проекти. Наразі в Україні пошиттям адаптивного одягу для поранених захисників та захисниць займаються волонтери, а готовий одяг відправляють у стабілізаційні пункти та у шпиталі. Створення майстерні для пошиття адаптивного одягу для поранених бійців небайдуже на базі державного навчального закладу Хмельницький центр ПТО сфери послуг дасть можливість не лише здешевити виготовлення такого одягу, а й забезпечити якість та функціональність виготовлення. Отож, далі говоримо, до нашої студії завітали, власне, ідейні натхненниці даного проєкту. Олена Загородня, заступниця директора з навчально-виробничої роботи Державного навчального закладу Хмельницький центр ПТО сфери послуг. Пані Олено, доброго дня. Доброго дня. Та Тетяна Підгаєцька, майстриня виробничого навчання Державного навчального закладу Хмельницький центр ПТО сфери послуг. Пані Тетяно, і вам доброго дня. Доброго і, дівчата, слава Україні. Героям слава. Отож, починаємо говорити безпосередньо щодо даного проекту, так? І щодо адаптивного одягу. Не всі ще досі розуміють, що це таке. Якщо можна, розкажіть. Ну, адаптивний одяг, він взагалі призначений для людей з обмеженими якимись можливостями. Тобто, цивільне населення, ну, будь-хто, інклюзія. Адаптивний одяг – це взагалі функціональний одяг. Він передбачає зовсім не такий, як наш одяг. Він передбачає інші застібки, інші матеріали. Він передбачає більш комфортний цей одяг. Власне, я знаю, що ви навіть принесли з собою зразок, який ви вже виготовляєте на базі вашого навчального закладу. Ви можете поки що його відкривати, так, і розповідати про дійсно особливість крою та безпосередньо тих матеріалів, які використовуєте для виготовлення. По-перше, напевно, би хотілося розпочати з того, звідки він з'явився, так, що ми його принесли. В нашому навчальному закладі готують такі спеціальності, як кравець-закрійник, тому що ми маємо ж вміти шити його на базі 9 і на базі 11 класу. І саме моя група на базі 11 класу підійшла до мене з такою ідеєю про адаптивний одяг. Вони побачили, що є такий проект, в якому можна прийняти участь саме по адаптивному одязі. Але цей проект, він націлений на цивільне населення наше. Вони виграли цей проект свої, самі особисто, але, звичайно, ми допомагали їм в цьому, надихали їх, і вони були по цій програмі, вони навчалися 4 дня. Цей проект розрахований на 3 місяці, це такий короткостроковий проект. Це проект «Апшифт» всесвітньої відомої компанії, міжнародний проект. І ось вони його виграли, були на буткемпі, 4 дні вони навчалися підприємницькій діяльності і приїхали вже звідти до нас і ділилися такою інформацією. Завдячуючи нашому навчальному закладу і пані директорці, виділилося приміщення для того, щоб це все відтворити в реальності. І діти розпочали його виготовляти. От, власне, бачимо кадри з цього ролику, який ви підготували щодо виготовлення, так, даного одягу. Це саме в рамках участі в проєкті «Апшифт». Так, так. Для соціального населення. Діти самі будували лекала, ну, я, звичайно, допомагала. Розкроювали, виготовляли. Ролик самі так само вони все робили. Абсолютно. В позаурочний час. Ну, тому що це такі були умови даного проекту. Цей проект ще досі триває, він ще не закінчений. Він от чому вони вирішили виготовляти такий одяг? Тому що зараз літо, тепло, і для того, щоб було це зручно, так, вони спроєктували шорти, відшивали зразочок, робили лекала, міряли, перевіряли, робили дослідження. Тобто роботи дуже-дуже багато було для того, щоб все було комфортно. Бачите? Ну, от, власне, зараз, та, зараз от нам демонструють безпосередньо один із зразків, так? Це в нас йдуть шорти. Шорти. Так. І футболка. Ага. Це самий найкомфортніший, найпрактичніший одяг. Є правосторонній, є лівосторонній адаптивний одяг. Це в нас в даному випадку правосторонній для зручності вдягання, для зручності будь-яких маніпуляцій щодо якихось
Є різні розміри, суміжні розміри, тому що є люди, які люблять більш, щоб вільний був одяг, а є так, щоб менш вільний. Тканину підбирали натуральне з домішками якогось еластану, тому що, щоб це було все зручніше вдягати. Ну і відшили, спробували себе, знаєте, навіть на майбутнє це великий такий поштовх до своєї справи. Звичайно, при тому зараз це дуже актуально. На жаль, дійсно багато людей, які потребують безпосередньо цього одягу, зокрема і безпосередньо військові. Пані Олено, якщо говорити, коли дізналися взагалі, давайте так, спочатку, коли дізналися, що ваші учні, студенти так хочуть займатися отаким, хочуть подаватися і на один проект, і зараз, власне, підбивають вже і на другий, так, на громадський бюджет також. Приємно здивували вас? Так, звичайно, у нас взагалі доволі креативна така творча молодь і творча атмосфера в закладі. І коли наші учнівські самоврядування чи відповідно окремі такі доволі творчі налаштовані дівчатка, хлопці звертаються, що от ми хотіли це змінити або щось зробити таке цікаве для молодіжного там учнівського колективу чи педагогічного. Ми завжди відкриті, у нас вже реалізовано дуже багато таких наших чисто локальних проєктів, у нас створена учнівська кав'ярня, це на запити також і наших учнів. У нас створений досить непоганий на подвір'ї такий куточок молодіжний. Це все ініціатива наших учнів. І коли до мене звернулися разом з Тетяною Васильівною, звернулися наші учні з тим, що от вони побачили в мережі, що є такий проект «Upshift», то вони зацікавилися, ми би хотіли спробувати. І почали накидувати от ідеї, скільки там ідей. І, звичайно, наші педагоги спрямували от з того всього вибору, яких вони накидали, саме такий найбільш соціальний, потрібний, напевне, на сьогодні. Це пошиття адаптивного одягу, тому що, на жаль, на сьогоднішній день таких великих підприємств, які б займалися цим, немає. І, звичайно, що наші майстрині вже піднімали це питання і раніше. І це дуже великі кошти треба залучити, щоб це було в таких масштабах. Тому ми з радістю відгукнулися, допомогли їм створити заявку, а далі вже дівчатка абсолютно самі розвивали цю ідею, захищали її, вчилися, якісь свої бачення подавали, створювали різноманітну таку продукцію вже рекламну, як, наприклад, от такі самі, мається на увазі, ще листівочки. Так. Потримайте, будь ласка, щоб наші телеглядачі побачили, так, наш оператор наведе ближче, так, на цю безпосередньо. І навіть є в цьому одязі шпаргалка. Пані Тетяна потім покаже, як вдягати цей одяг. Тобто мається на увазі, що особливого, як його одягнути людині, яка має обмежені якісь особливості. Тому загалом, коли стартувала уже громадська платформа, стартували проекти від міста, то, звичайно, ми вирішили цю ідею адаптувати уже для захисників і для захисниць України. Тому що, на жаль, кожний бій, він закінчується тим, що у нас потреба в адаптивному одязі тільки зростає. І що дуже відрадно тут зрозуміти, що адаптивний одяг, він ж не лише, якщо людина втратила кінцівку або людина, скажімо, якісь має такі складні поранення. Це і для тих, хто просто має і вогнепальні поранення. Тому що для медичного персоналу такий одяг – це знахідка. Тут можна на липучки легко відкрити, обробити рану і заклеїти назад. І це не створює дуже багато таких проблем, як перевернути людину чи там якимось іншим варіантом. І людині безпосередньо більш комфортніше, її не перевертають, лишній раз не чіпають. І ви знаєте, якщо дивишся на тих молодих хлопців, якого немає ноги, немає руки, і оцей одяг, він дає можливість бути самостійним. Тобто я самостійно одягнув, я самостійно одягнув верхній одяг. І це, звичайно, дуже чудово. Тому проект, який ми написали всім колективом, можна сказати, так, він є дуже практичний, потрібний, надзвичайно потрібний, особливо під час теперішнього часу, коли у нас така складна ситуація в країні і тривають воєнні дії. Проект під номером 34, саме створення майстерні для пошиття адаптивного одягу, він має залучити досить великі кошти, це зверх майже 350 тисяч. Це, власне, максимум цього бюджету. Так, так. Цього вистачить? Цієї суми? Ми сюди не вклали тканину. І ми сподіваємося, що в майбутньому до нас відгукнуться волонтери, волонтерські організації, і саме вони спробують нам допомогти з тканинами. Можливо, будуть підприємства, наші роботодавці реагувати, тому що у нас досить тісна співпраця навчального закладу
Наші учні проходять виробничі навчання на багатьох провідних підприємств, як харчової галузі, так і легкої промисловості. Дуже часто ці підприємства відгукуються на потреби саме от для пошиття колекцій, наприклад, учнівських, чи для пошиття волонтерських якихось речей. Зокрема, ми вже співпрацюємо з волонтерами і з роботодавцями дуже давно, з перших днів війни і, мабуть, ще раніше. Практично з початку війни 2014 року. Ми відшивали і футболки на фронті, відшивали штани військові, подушки-кісточки, плащ-палатки. Ну, напевно, я навіть не можу той перелік великий перекласти, скільки ми зробили от саме на запити волонтерських організацій і, власне, з нашої ініціативи і передавали на фронт. Тому зрозуміло, що адаптивний одяг – це черговий плюсик такий, який ми можемо допомогти, вклавши свої знання, вміння, навики, наші можливості, учнівські можливості для того, щоб допомогти таким чином у війні. Слухайте, пані Тетяно, але, власне, якщо ми говоримо про особливості створення такого одягу і взагалі того всього переліку, про який говорила пані Олена, це ж досить складно таке, тому що якщо ми говоримо за класичне навчання, так, швею, кравчині і так далі, тобто тут має бути, в них є певні лекала, а це ж все потрібно створювати самостійно. Це дуже велика робота. Так, інформації взагалі, як таких книжок, як ми звикли, нічого немає. Є інтернет. Є інтернет і є свої якісь ресурси, своє бачення. Ми провели, взагалі, навіть якщо говорити про цей попередній проєкт, який нас націлив на це, проводилися учнями дослідження безпосередньо, що потрібно, який потрібно. Вони подивились, ага, є якась права сторона в людей, є ліва сторона, правосторонній, лівосторонній, в даному випадку правосторонній показували, є центральний, те, що потрібно по центру, а є навіть і двобічний, тобто потрібно повністю поміняти і праву, і ліву сторону. Це понацілювалось. І знаєте, що саме важливе те, що ми так само підбирали тканину, вона має бути сучасною, класною, щоб навіть як ти його вдягаєш, ви відчували себе комфортно і, ну, і стильно. І це... звичайно, це має бути дихаюча тканина, так? Це має бути натуральна тканина, яка не буде ні парити, людина буде в ній комфортно себе почувати. Так. Але це дороговартісна тканина. Ну, тобто, якщо ці всі компоненти з'єднати, це досить дорога задоволення. Так, це дороговартісна тканина. І, відповідно, одяг цей дорогий, якщо ми беремо самий звичайний одяг. Але ми надіємося на наших волонтерів, які тримають всіх, що вони нам допоможуть цьому. І взагалі дуже багато людей відкликається, так як нас діти на практиці, вони в нас беруть навіть після першого і другого року навчання, в нас діти на практиці саме по нашим спеціальностям. І відповідно вони нам дають щось. А як ідуть на роботу, вони і гарні гроші заробляють собі. Дана професія, кравець-закрійник, вони від 15-20 тисяч заробляють, то, я думаю, роботодавці спроможні нам щось дати для того, щоб ми робили таку велику справу. Власне, ви вже так частково розповіли про те, що тісно співпрацюєте із роботодавцями, із підприємствами. Наскільки це тісна співпраця і наскільки активно вони долучаються до різних волонтерських рухів? І, власне, якщо ми говоримо безпосередньо за оцей от проект, за бюджет участі, так, на вашу думку, чи готові будуть, якщо ми говоримо, що зараз ця сума – це суто на устаткування, а ще плюс тканина. Чи готові будуть роботодавці зараз надати? Я думаю, чи вже є якась співпраця, так, робота, мова про це? Я думаю, так. Тому що у нас вже є реалізований проект. Ми так само подавали його до повномасштабного вторгнення. Це соціальна майстерня для мешканців міста. І соціальна майстерня саме по ремонту одягу. Коли відкрилася майстерня, ми теж виграли проект без врахування тканини. Тобто тут було тільки обладнання, і сам навчальний заклад зробив ремонт в приміщенні. Вона вже функціонує кілька років, і ми помітили, що ми вже набрали певну категорію клієнтів, які до нас систематично ходять, і це і люди з обмеженими можливостями. Тепер це приєдналися і внутрішньопереміщені родини, для яких така майстерня – це спосіб, ну, скажімо, поремонтувати одяг, на якого грошей може не вистачати. Це пенсіонери, студенти, ті ж самі наші і ближніх навчальних закладів. І от коли почалася повномасштабна війна, ми почали відшивати на фронт, то саме волонтери, дізнавшися про цю майстерню, що вона в нас функціонує, вони почали нам допомагати у тканині, в синтепоні, в різноманітних, скажімо, тих речах, які ми собі дозволити як державний навчальний заклад, на жаль, не можемо. І дійсно вони фінансували частину таких, давали, скажімо, заявки, що от
У нас є потреба в тих самих подушках, кісточках для госпіталю. Відповідно, дівчата в соціальній майстерні відчували, коли вони привозили самі матеріали. Тобто так, співпраця існує і вона вже налагоджена багато років. У нас відбуваються систематично круглі столи, на яких ми піднімаємо питання як навчання, підготовки кваліфікованих робітників, так і, в принципі, питання нагальні сьогодення. Відгукується завжди практично. Хтось, можливо, фінансами, грішми для того, щоб спонсорувати, по суті, ідею. Хтось здебільшого – це тканина. Деякі підприємства легкої промисловості нам можуть надавати навіть те устаткування і обладнання, яке зняли з своєї лінії, передають нам. Ну, звичайно, ми з вдячністю ставимося до таких якби дарунків, тому що це дійсно допомагає, це показує, наскільки нас дружня нація, наскільки ми готові один одному йти на зустріч, допомагати і творити добро. Власне, щодо необхідності, наскільки зараз велика потреба в адаптивному одязі? Ви сказали, що співпрацюєте з волонтерами, так. Які є запити. Наскільки зараз довга черга на от подібні речі? Ну, дивіться, вчора, коли відбулася зустріч з волонтерами в рамках проєкту ось цього, до нас завітали волонтери Поділля, і у нас були також директорки школи «Життя». Це школа, де навчаються діти з обмеженими можливостями. Саме пані Леся звернула увагу на те, що такий одяг купити ніде неможливо, його треба замовляти. Вона дуже відгукнулася і щиро раділа, що ми показали, який у нас розмір сітка є, що це поки що літній одяг, але в майбутньому можна спланувати і розробити, завдяки дівчатам-майстриням, розробити лекала і технологічні якісь певні картки для іншого одягу. Вона задоволенням сказала, що я буду говорити і батькам, і буду говорити знайомим про те, де можна такий одяг купити. Що стосується пані Ольги, то вона представляє зовсім, скажімо, протилежну таку сферу, військову. Вона дбає про захисників поранених, про захисниць, які теж потребують такого одягу. І вона теж говорить, що я би з величезним задоволенням, і вже є запити від шпиталей, від госпіталів про те, що вони готові такий одяг отримувати від волонтерів. У нас, до речі, був такий момент, коли волонтери звернулися до нас перешити звичайний цивільний одяг, але зробити його адаптивним. І наші дівчата, от, зокрема, це, напевно, самі перші такі ластівки були. Це вони розшивали бічну сторону, робили оці, пришивали липучки для того, щоб зробити цей одяг адаптивний. Ну, власне, з цього і почалася зацікавленість в цьому адаптивному одязі, дослідження і... Маємо те, що маємо на сьогодні. Звертаються волонтери з Хмельницької області чи не лише? Хто чує, то ті пишуть і звертаються до вас. Поки що не пишуть, звертаються переважно з Хмельниччини. Місцеві, які чули про вас. Та, але я думаю, що, власне, почують ще більше, тому готуйтеся до роботи. Хто шитиме? Дивіться, хто шитиме безпосередньо цей одяг? Якщо ми говоримо за проєкт, так, тобто його нададуть і, відповідно, має, там, ну, ви, коли подавали проєкт, то, власне, ви розуміли, скільки потрібно людей для реалізації даного проєкту. Так, дивіться. Оце, що в нас даний проект, так? Ми говоримо зараз за бюджет участі для військових безпосередньо. Що стосується бюджету участі? Якщо ми говоримо з вами про майбутнє пошиття, так, то це, звичайно, на запити. Якщо буде запити від волонтерів чи від госпіталів, ми будемо формувати цю заявку і, відповідно, звертатися до волонтерів про допомозі в тканини. В якій кількості? Напевне, в якій завгодно. Тому що є потреба, є, відповідно, запит, ми будемо старатися його виконати. Ми розуміємо, наскільки це важливо і наскільки це необхідно сьогодні. В кожній сім'ї, напевне, немає такої сім'ї в Україні, в кого хтось не воював. Тому тут однозначно, які є запити, такі будемо виконувати. Суто можуть звертатися до вас медичні заклади і волонтери, чи, до прикладу, та сама сім'я, в якої є проблема, вона може до вас прийти, здійснити такий запит, навіть заплатити кошти, якщо буде мати змогу, і ви зможете це зробити на замовлення, так, конкретно, звичайно, під конкретну людину, під конкретні вимоги, можливо, якісь специфічні, тому що поранення бувають найрізноманітніші. Ми будемо старатися, принаймні, зробити це можливим. Тому що ми не знаємо, які запити будуть. Ми поки що орієнтуємося на той одяг, який вже розроблений і який в нас існують варіанти. Але в майбутньому, звичайно, ми над цим будемо працювати. Більше того, ми плануємо методичну комісію
внести корективи в програми навчальні і ввести окрему тему, саме адаптивний одяг, де ми зможемо вже більш професійно його розробляти, будувати моделі в майбутньому. І це зараз потрібно, це диктує час, без цього ніяк. Знаєте, але зараз люди дивляться і кажуть, так вони вже шиють адаптивний одяг. Що, на що ще їм потрібно 350 тисяч? От розкажіть, на що ще потрібно от кошти, аби повністю реалізувати цей? Дивіться, це такий короткостроковий проект, який триває 3 місяці і направлений лише на цивільне населення. Ми говоримо за ЮНІСЕФ. Так, за ЮНІСЕФ. Він закінчується в червні місяці. Там є конкретно поставлена умова, що нам потрібно 90 комплектів саме такого зразка і саме таких розмірів. Де ми от вчора навіть вже дали пару зразків в школу життя. Вони дуже були задоволені, казали, що дійсно нам це потребує. І все, проект закінчується. Далі ми вже його втілюємо в майбутнє. Ну, вже інша категорія. Далі ми вже за зразком ось цього реалізованого проєкту, чи який реалізовується, хочемо зробити цілу майстерню, конкретно, яка би не була обладнана 2 машинками, так, а яка би була обладнана як майстерня, і яка би виготовляла уже в значно більших масштабах і конкретно під захисників, захисниць України. Що стосується даного проєкту, то він народжувався, ну, як би правильно сказати, доволі творчо. Ми підходили до нього з таким питанням, що якщо вже робити, то це мають бути ті масштаби, які би задовільняли принаймні хоча б спочатку міські госпіталі, а надалі можливості, якщо будуть більші, то звичайно, що більше. І довго такий довготривалий постійний вже, власне, проект, тому що ми розуміємо, власне, що поранені хлопці є, вони прибувають, їх більшає, і, на жаль, ті люди, які отримали вже поранення, і ногу вже назад не пришиєш, і вони будуть постійно потребувати даного одягу. От, власне, про це. Зараз ви говорите, що йдуть літні комплекти. В планах зробити ще осінь, зиму і так далі, якщо ми говоримо за це. Дивіться, і не тільки ось такий комплект. Це може бути і піжама, це може і бути спортивний костюм, тому що взимку так само хочеться вдягатися. Це може бути і навіть, якщо спланувати якусь куртку, щоб було зручно. Ну, тобто, кожний сезон і всі різні варіанти. Через те ми говоримо, що ми цю тему хочемо внести в навчальну програму і тоді вже конкретно розробляти і методичні посібники, і різноманітну літературу, яка стане потім в допомозі для того, щоб будувати нові лінії одягу. Ну, власне, ми дякуємо і безпосередньо вашим учням за те, що вони долучаються, активні молодці, за те, що допомагають шити і допомагають, надихають вас втілювати ті ідеї. Власне, нагадуємо вас, ще раз можете закликати щодо голосування, скажіть, який номер обов'язково, де голосувати і, власне, про що проєкт коротко. Шановні жителі міста, територіальної громади, ми від імені нашого навчального закладу і, напевно, від імені всіх захисників і захисниць закликаємо вас проголосувати за проєкт створення майстерні з пошиття адаптивного одягу «Небайдуже» і таким чином допомогти нам реалізувати його для того, щоб задовільнити потреби госпіталів, людей з обмеженими можливостями, людей з пораненнями і в майбутньому зробити їхнє життя самостійним, незалежним, наскільки це можливо, хоча б в одязі. Ну і, власне, скажіть номер, що за який голосувати. Під яким номер? Номер 34. 34. Отож, шановні телеглядачі, номер 34. Як це зробити, нагадую вам ще раз. Заходимо на сайт «Громадський бюджет». Власне, зараз його бачите на наших телеекранах. Далі знаходите, власне, от, майстерня для пошиття адаптивного одягу для поранених бійців. Небайдуже, клікаєте на нього, переходите, читаєте опис, переходите трішки нижче, там ви бачите таку синю смужку, власне, підтримати, так, сердечко, клацаєте на нього, там буквально невеличка йде процедура верифікації, підтвердження особи, там через банкінг, власне. І якщо є ви мешканцем міської територіальної громади, тобто не лише міста Хмельницького, а й прилеглих сіл, ви можете без проблем її пройти, власне, і проголосувати. Якщо ви є ВПО, так, які проживають, або, до прикладу, мешканцем іншого населеного пункту Хмельницької області, але хотіли би проголосувати за це, вам потрібно просто прийти до ЦНАПів наших безпосередньо, так,
як показати паспорт громадянина України, довідку ВПО, що ви, власне, перебуваєте у місті Хмельницькому, і також тоді ви зможете проголосувати за цей проект. Закликаємо вас бути активним громадянином міської територіальної громади, допомагати безпосередньо і таким прекрасним ініціативам, неабияким потрібним на сьогодні, на жаль, з війною. Кількість наших героїв, хлопців і дівчат, які потребують цього одягу, і не лише хлопців і дівчат, навіть дітей, які також страждають від війни, похилих людей, які також постраждали від війни, власне, також збільшується. Тому, власне, голосуємо за цей проект. Дівчата, ми вам дякуємо, що сьогодні прийшли до нас. Отож, Олена Загородня, заступниця директора з навчально-виробничої роботи Державного навчального закладу «Хмельницький центр ПТО сфери послуг», та Тетяна Підгаєцька, майстриня виробничого навчання Державного навчального закладу «Хмельницький центр ПТО сфери послуг». Так, прошу, якщо ви хочете додати. Я би хотіла закликати наших жителів Хмельниччини долучитися до цієї справи не лише голосуванням. Ви можете долучитися таким способом, вступивши до нашого навчального закладу, за професією кравець-закрійник, стати учасником цієї ж майстерні, дай Боже, ми її виграємо, цей проект. І також, навчаючись у нас, долучатися до таких хороших, класних, чудових волонтерських ініціатив. Ну і ми вам також дякуємо за це, дякуємо за цей заклик.